В Ізюмському ліцеї номер 2 роботи із утеплення будівлі. Працювати почали місяць тому у рамках програми «Велике будівництво». Зараз утеплили близько 35%. Все це, аби підвищити енергоефективність. Це утеплення будівлі, це утеплення і заміну даху на там, де в нас знаходиться саме харчоблок, спортивна зала. Я думаю, з великою подякою саме від педагогічного колективу, від учнів закладу, від батьків за таку роботу, за таку увагу, яка приділяється нашому ліцею. Я думаю, що саме такі роботи, які будуть проведені і завершені в рамках великого будівництва, покращать роботу закладу, але ми будемо старатися підвищувати якість освіти. А в попередні роки, зазначають у закладі, тут були замінені вікна та двері. Реконструйована система опалення та водопостачання, оновлені санітарні вузли та харчоблок. Якраз цей об'єкт є яскравий приклад співпраці державної влади, обласної державної адміністрації і міської влади. Зазначений ліцей, другий ліцей Ізюмської міської ради, тут відбувається вже якби комплекс робіт по енергомодернізації, оскільки це на сьогодні дуже актуально в зв'язку зі здорожчанням тепла, газу, якраз ці всі заходи ведуть до того, аби зменшити все ж таки оплату на енергоносії. Аби у майбутньому в ліцеї відчули економію, утеплюють будівлю сучасними матеріалами. Утеплюється мінеральною ватою, тут постійно знаходиться і технічний надзор, і авторський надзор, тому всі ці технічні аспекти тут під контролем, все відбувається дуже якісно. Все йде к тому, що у нас школа буде повністю відремонтована, як вже й зазначали, що дійсно тут ми зможемо і проаналізувати саме ті економію коштів на енергоносіях. Якщо ми беремо і порівнюємо інші заклади, які вже у нас утеплені, то можу сказати, що економія десь порядка 30%. Начальник управління освіти також додає, що роботи на об'єкті ведуться щоденно, аби встигнути завершити до настання холодів. Марія Соловйова та Євген Клочко, Харківські Ізвістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.